Всім привіт, друзі! Як і обіцяв, підготував нові розбори торгівлі по технічному аналізу. Беріть максимум користі з моїх відео. Надіюсь, вам буде цікаво. Поїхали! Ось, друзі, знайшов непоганий момент. Зайшов в зділочку на покупку. По якій причині? Дивимося. З лівої сторони ми бачимо зупинку ціни. Тобто, ми можемо предполагати, що в нас є тут рівень. Але, як я казав раніше, на одну зупинку ціни не слід орієнтуватися, тому що не факт, що цей рівень сильний і ціна може його зараз пробити. Щоб переконатися в тому, що рівень сильний, переходимо на старший таймфрейм і шукаємо, чи є зупинки ціни, чи вони були раніше. Дивимося. На старшому таймфреймі ми бачимо, що у нас йде восходяща тенденція. Тобто тенденція ціни направлена вверх, весь потенціал ціни направлений вверх. Проводимо уровень підтримки коси і бачимо, що від уровня підтримки ціна відталкувалась не раз і всі рази вона робила сильні откати. Це означає, що цей уровень сильний. Помімо уровня підтримки косого, ми можемо провести також уровень підтримки горизонтальний, де ми бачимо, що також ціна зупинялась не один раз і всі рази вона робила сильні откати. Якщо подивитися останній момент, ціна йшла до цього уровня сильним, короткосрочним і сходящим трендом, без будь-яких моментів корекції. Так як ми знаємо, що цей уровень сильний, ціна має зробити від нього откат, так як в неї не було моментів корекції до цього. Якщо ціна проб'є цей уровень, ну, тобто зробить ложне пробіття, невеликий просадок вниз, ну, в принципі, що вона зараз і робить, я візьму перекриття. Я впевнений, що ціна зараз зробить откат по тій причині, що тут є два сильних уровня підтримки – косий і горизонтальний. Переходимо на таймфрейм 5 секунд і супроводжуємо наші зділочки. Дивимося, як вони закриються. Ми бачимо, що перша основна зділочка закрилась в возврат, і друга, тобто догон, зайшов в плюс. І ціна таки розвернулася і пішла вверх. Тобто наш прогноз правильний. Шукаємо наступні моменти. Ось ще один непоганий момент на продажу. На 2 хвилини я вже зайшов. Дивимося. У нас тут йшов короткосрочний нисходящий тренд. Я дивився старший таймфрейм. На старшому таймфреймі йде восходящий тренд, але не стрімітельний. Що ми тут бачимо? Тут ми бачимо уровень підтримки. Уровень підтримки для ось цього цінового коридору. Ціна касалась раз, два касалась. Ось ми бачимо, що були ложні пробіття, але вона вернулася. Після пробиття це перше касання. Як ми знаємо, на перше касання ціна не пробиває, а робить откат. Стахастик, індикатор стахастик показує момент перекупленості. Тобто в ціни нема потенціалу на пробиття вверх. Максимум, що вона може зробити, це просадок вверх, приблизно до ось цього от рівня. Я це предполагаю, але це буде ложне пробіття. І я візьму перекриття, якщо треба буде. Супроводжуємо зділочку. We'll be right back.
Ella. Rock the microphone. Straight from the top of my dome. Freestyler. Rock the microphone. Ось ми бачимо, вийшла доволі напружена ситуація. Я в своїй торгівлі дуже рідко беру два догони, тому що це, ну, це небезпечно. Йти по Мартінгейлу – це дуже небезпечно і дуже швидко можна злити свій депозит. Беру два догони тільки, ну, коли повністю впевнений в своєму прогнозі. Тут я трошки зробив помилку, бо перший догон я взяв рано. Я спочатку хотів його взяти вище, звідти, звідки ціна і зробила, в принципі, откат, але поспішив. Тому не раджу нікому так робити, але загалом добре, прогноз зайшов в плюс. Наступна ситуація, друзі. Чекаю невеликого просадка вниз і візьму на покупку. Зараз хай ще трішки ціна опуститься. Взяв на піку, але не встиг. Ціна все ж таки повернулася. Зразу готовлю перекриття. Дивимося, по якій причині я взяв на покупку. Зараз, секундочку. Дивимося, що ми бачимо тут. Тут у нас іде короткосрочний нисходящий тренд. Ціна знаходиться ось в цьому ціновому коридорі. Ми бачимо уровень підтримки. Уровень сопротивлення, він, в принципі, зараз нам не треба. Ми бачимо уровень підтримки. Ціна себе відпрацьовувала добре. Вона два рази від нього сильно відштовхувалась, але тут також є уровень підтримки локальний або горизонтальний. Ціна також себе відпрацьовувала в ньому багато разів, тобто це уровень сильний. Я предполагаю, що ціна може опуститися нижче, так як основний тренд у нас іде нисходящий, приблизно до цього уровня. Ми бачимо, ціна робила тут зупинки 1, 2, 3, 4. Чекаємо, як зайде наша зділочка. Ми бачимо, зділочка заходить в уверений чистий плюс. Не прийшлось брати перекриття. Прогноз правильний. Ось, друзі, ще один момент. І, напевно, що на сьогодні він буде останній. Беру крайній. Беру зділочку на покупку. По якій причині? Дивимося. Тут у нас іде сильний стремительний восходящий тренд. Ціна пробиває уровень підтримки косий, йде до першого локального уровня, як ми знаємо. Звідси зараз має бути откат. Індикатор стохастик показує перепроданість. Це означає, що в ціни немає потенціалу, йти далі вниз. Можливо, будуть просадки невеликі, я візьму перекриття. На старшому таймфреймі зараз ціна робить откат від уровня сопротивлення. Тобто ціна спинилася об якийсь локальний уровень, але, як ми знаємо, вона не може різко йти вверх, а потім різко піти вниз. Вона розвертається постійно. Тобто зараз буде откат, можливо, ціна підніметься до цього уровня, можливо, до цих фітілів. Потім опять піде вниз, трошки нижче, потім отак, отак і отак. Якщо ціна буде розвертатися, це буде іменно таким образом. Беремо перекриття. Раз, ще на 2 хвилинки. Я думаю, обі ставочки зараз зайдуть в плюс. Супроводжуємо.
Основна сділочка зайшла в мінус, але перекриття все ж таки зайшло в плюс. Прогноз правильний. Всім дякую за увагу, дякую, що подивились відео. Якщо вам воно було корисне, буду знімати все більше нових відеороликів і розборів. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім профіта, всім пока.